Доброго дня, мене звати Олексій, представник молодіжного центру. Ми задамо зараз декілька питань цій чарівній жінці. Почнемо. Хто ви? Я директор комунального закладу «Охтирський міський краєзнавчий музей», і я сьогодні дуже рада, тому що ми розпочинаємо з молоді Охтирки новий проєкт. Ми знаходимося в залі Охтирського краєзнавчого музею. По темі сьогоднішньої нашої зустрічі, що ви знаєте про неї, що чули? Що тут? Коли отримали дозвіл на поселення, збудували Охтирський Свято-Троїцький монастир. А оскільки ж в монастирях, монастирі це були прихистком від набігів, це було місцем схову всього населення, то треба було і робити якісь такі відхідні шляхи, які могли б, наприклад, на час оточення цього монастиря там, чи цієї фортеці мати доступ до води. Ось так і перші напрямки цього підземелля, цих підземних ходів вели від Охтирського Свято-Троїцького монастиря до річки Ворскли. Дякую, дуже інтригуюче, цікаво. А ви можете подивитися за нашим відеозвітами з нашої відвідування музею. Дякую. Доброго всім дня, ночі, чи коли ви там вирішили залипнути в це відео. Поруч зі мною Родіон Дубровко, засновник Охтирського молодіжного центру. І зараз він вкратце розкаже, де ми, що ми тут хочемо і взагалі, хто ми такі. Вкратце, будь ласка. Вкратце. Ми знаходимося в Охтирському музеї, в замечательном месте нашего города. Как, не знаю, ставят передо мной или после меня, значит, тебе нужно перед. Как говорил работник музея, директор, что, к сожалению... Это вырежем вообще. К сожалению, мало молодежи ходит в музеи, много школьников. То есть вот мы решили, у одного из наших новых участников появился вопрос о наших подземельях Охтырки, и мы решили как бы попросить наш музей организовать лекцию на эту тему. Вот, поэтому мы находимся здесь. И Юля, осторожней, никто этого не видел. Да. Кто ты такая? Почему мы здесь, кто я такая? Савочка, наверное, знает уже вся Охтырка. Мы здесь, потому что нам очень интересно, о каких подземельях все время идет речь в Охтырке. Вообще, есть ли они? Есть ли подземелья? Мы уже это услышали, они здесь есть, оказывается. Поэтому, когда меня спрашивали, брать ли с собой лопаты, я теперь понимаю, надо было брать. Вот. Мы слушаем, нам очень интересно, нам рассказывают, откуда они здесь взялись, что будет дальше. Сейчас мы перейдем в другой зал, и, видимо, нам там еще покажут, наверное, какое-то видео. Подземелье покажут. Может быть, и покажут вход подземелья, да, посмотрим. Мы в ожидании. Туши лавочку. Все. И мы решили спросить у Порхова, у наших зрителей, как это было им. Для вас было что-то, какая-то новая информация? Да, было очень интересно послушать, потому что мы раньше, когда я работала еще с детьми, занимались туризмом, и еще до восстановления монастыря спускались в эти подземные ходы, лазили там сами на свой страх и риск, делали отметки на стенах, брали с собой ниточку, чтобы потом выбраться назад. Залезть было трудно, по-пластунски в основном пробирались в эти залы, комнаты. Я все это видела, а сейчас только монахи сделали. Все.